Корупційний скандал. Посадовці обласного управління капітального будівництва затримали на хабарі. За інформацією прокуратури, чиновник вимагав та одержав від представника будівельно-торгової фірми 365 тисяч гривень відкату за раніше укладений між зазначеним департаментом та приватним підприємством договір про закупівлю робіт за державні кошти. Йдеться про будівництво амбулаторії монопрактики в одному з районів Львівщини. До цієї схеми службовець залучив приватного підприємця. Той видавав фіктивні рахунки фактури про оплату за нібито купівлю запчастин. Фігуранта затримали. Наразі тривають обшуки за його місцем роботи.